і справді важливі. От, які всі мали безпосередній і прямий стосунок, включеність, пряму включеність у київський текст. Тобто, ну от я от в усіх аудиторіях зазвичай питаю, чи хто пам'ятає, що було на місці ось цього самого будинку профспілок. І парадоксальним чином виявляється, що дуже небагато людей вже пам'ятають. Наше покоління ще пам'ятає, так. Ну, наше покоління ще пригадує, там, що типу, там, мене в дитинстві там, кудись там візостудію водили, там, ще щось. От, але в принципі це не є посполите знання, яке от кожен киянин має там із розбуджений серед ночі, от відразу вистрілити з розплющеними очима, де було дворянське зібрання, де був будинок дворянського зібрання, де давав свій перший концерт Микола Віталійович Лисенко, приїхавши з Лейпцига, де засідало те саме літературно-артистичне общество, про яке в усіх листах Лесі Українки, над яким працювали Косачі і компанія, і де давали українські вистави, де співав український хор і так далі. Ну і вся ця історія, далі читайте в листах Лесі Українки, де Леся Українка, зрештою, свої реферати читала. Да, «Нова жінка», там від сучасної європейської літератури, і щось там, і Габріель Данунціо, і Ада Негрі, і щось там іще, де ці всі літературні, всі її реферати про зарубіжну літературу, які вона в обществі читала, де це все відбувалося? У будинок дворянського зібрання. Ось там от він був, от найкраща акустика в Києві, найкращий акустичний зал. Пам'ятаю, як мене маленьку туди привели, от і сказали, мама там пройшла далі в другий кінець і сказала, от послухай, доцю, послухай, я зараз пошепки скажу, от чуєш? Ось, і так, я пам'ятаю ті двері, я пам'ятаю ті поручні, сходи пам'ятаю, ті дерев'яні рипучі, як в старих кам'яницях, ті товсті поручні, так, польська кам'яниця, оригінально там цей самий особняк Понятовського, величезний будинок, який займав цілий квартал, так, ось цей самий будинок дворянського зібрання, який становив безпосереднє надбання, от пряму частину того, що називається київського українського тексту. Так. Це все розібрано безслідно і затерто також безслідно. Мури, які виявились непроговореними, а того, що не сказано, так, от все, нема тиснути. Можна розповісти, да, що ось таке от було в Києві, там, кінець 19-го, початок 20-го століття, де було? А нема. А якщо нема і не тицнеш, все, місто перестає бути цитатою. А місто має бути цитатою, місто має складатися з цитат. Це є головний, один із головних секретів столичності, за що ми любимо Париж, так? За те, що ми ходимо і на кожному кроці впізнаємо цитату. На кожному кроці ми впізнаємо, де, ага, ось тут, да, оце ж воно, ах, так. А шаркютері, де я це читала, ага, а це Нотр-Дам, ага, де я це бачила. А це, ага, Боже мій, так це ж набережна, розумієте, ось саме така от, а ось це, Боже мій, а це цей самий Лепон Мірабо, оце він міст Мірабо, під яким Тихосена тече, так, ага, так. І на кожному кроці ось ці самі мури говорять. Вони з словами, ці слова ви привозите з собою, і впізнаючи їх, локалізуючи їх на місцевості, таким чином ви апропріюєте це місто як культурний скарб. Якщо цього не відбувається, і поки цього не відбуватиметься в обсязі, потрібному, необхідному, насущному для великої
столиці великої країни, великого народу, доти Red Bull і будь-який завгодно був, зможе приїхати, найняти дурненьких локалзів, і локалзи покірно поплентаються, не розуміючи, а що не так? А що не так? А їм не сказали, що не так. А ми не знаємо, що не так. Тобто реставрація наративу, реставрація сюжету, реставрація, я не кажу про, значить, відбудову. Тобто, чому мене заскочив був, скажімо, чому мене заскочила ця тема з, значить, дворянським зібранням? Тому що, здавалось би, от коли після Майдану горів цей самий будинок профспілок і якась там дискусія провадилася, що з ним робити, так? Ну, принаймні, мала би ця тема вигулькнути. Ну, хоч якимсь чином вона мала би вигулькнути. Люди добрі, це було в 79-му році. Це було в 1979 році. Це не до історичного матеріалізму було. Це недавно було. Це, ну, більшість людей, які в Києві жили в той час, люди, які ходять цими вулицями, пам'ятають і той будинок, пам'ятають і фотографію Івана Гудовського. Так, значить, одна із найстаріших фотомайстерень в Києві. Саме там Шевченко робив оті свої останні знімки в білому костюмі. Пам'ятаєте останні Шевченкові фотографії, де він в літньому там цьому, білий костюм, білі штани. От цей Гудовський, це був його приятель. І там в тій фотостудії Шевченко робив оці свої останні портрети. І нічого не захистило. Нічого не захистило, ніяка меморіальна дошка не захистила тоді, коли треба зачищати пам'ять про те, що може стати текстом. Це не просто боротьба зі спорудами. Це обезголошення, обезмовлення міста. Між іншим, випадково саме ми постійно натикаємося на текст. Бо чому, значить, теж з іншого нібито от боку Хрещатика, тобто, значить, на Пушкінській, от на задах театру Лесі Українки, там, де зараз це саме кафе Бергоньє, там був невеличкий будиночок, ну, типовий одноповерховий для старого Києва. Київ то переважно був одно-двоповерховий, значить, особняки і садки, так? От приватні ці будинки. Ось там такий був одноповерховий будиночок, у якому жив Іван Нечуй Левицький, так? От ще один автор київського тексту. От що заважав будиночок, так? Але будиночок зачищений був тоді ж таки. Тому що бить Києву образцовим городом. А в образцовом городі не передбачено, що тут мешкали люди, от можна тицнути пальцем, тут мешкали люди, які від імені цього міста говорили. Ну, хіба що їх товариш Сталін любив, як Михайла Афанасьєвича нашого Булгакова. Єдине пояснення, чому, до речі, єдине пояснення, яке я знайшла, чому обраний був саме одна такого знакового носія от російськомовного київського тексту, саме Булгаков. Тоді, коли є інші зразки, є російські письменники, які писали тутешні кияни, скажімо так, ну не конче росіяни, ну добре, ну євреї, але що це заважає, так? Тобто Марк Алданов, скажімо, нормальний, добротний білогвардієць, який емігрував на Захід, ну Ландау його, значить, справнє прізвище. Тобто він от якраз із цих самих от київського старого єврейства, так, із цієї київської єврейської буржуазії, ліберально мислячої, українофільської, значить, його «Повість смерті», от, про Київ 1847 року. Це текст людини справді тутешньої. Тобто реально тутешньої, не понаєхавшего. Себто людини, яка розбиралася і орієнтувалася в складних зв'язках. От 1847 рік, воно достатньо, значить, не просто було місцеві стосунки між українцями і поляками.
значить, з поляками били свої щоти, так би мовити. І як ці щоти, як це все відбувалося. Тобто це ще ж значить те, що він застав ніби в живих переказах, ніби от в анекдотах. Так? От, і Кирило-Мефодіївське товариство там є, значить, і арешти, і доноси, і всякі такі інші цікаві речі, які в Києві відбувалися в 1847 році. Ну, тобто, здавалось би, ось так, от нормальний абсолютно текст. От, якби не світлої пам'яті Оксана Радиш-М'яковська, значить, ще одна киянка, яка, правда, емігрувала після війни, от, із якою в 2002 році, ну, хто читав, значить, цю саму «Довгу дорогу з Бадемса», як рубали вишневий сад, або «Довга дорога з Бадемсу», це моє, значить, есе, от, минулорічне вже, так? Ні, цьогорічне. Цього року видане, так, торік написане, цього року видане. Ось, значить, тобто, якби вона, котра не співпрацювала, значить, там із цим, уже в Нью-Йорку там не співпрацювала із цим білогвардійським журналом «Новая жизнь», бо там були і гетьманці, це складні стосунки, тобто там були гетьманці, значить, котрі були російські, от і, значить, і вона з Романом Гулєм, я дуже здивувалась, була почувши, як вона прекрасно, значить, як вона чудово говорить старою російською мовою, от білогвардійською. Дарман Григоріч, значить, якось така це мхатівська така от вимова, значить, і щось там таке. От, тобто, це вона мені підсунула Алданова, і це вона мені підсунула цю саму «Повість о смерті», розумієте, і я це все от задоволенням, значить, там, занурившись, запорпавшись от в ці всі стосунки, от, ну і виникає питання так, тобто, це все безпосередньо мало відношення до київської історії. Це все безпосередньо мало відношення до тої складної, дуже складної мозаїки стосунків і перехрестя культур, так, значить, меншин, які були тут присутні, культурних меншин, які були тут присутні, серед яких центральними були польська, єврейська і найпізніше прибула російська. Ну, ще там з 70-х років 19-го століття починаються, так би мовити. Ну, от якраз з Афанасія Булгакова, так? От якраз починається оця цивільна ніби еміграція російська. Ну, приїзд, так би мовити, ну, посполитих великоросів, масовий заїзд, масовий завоз посполитих великоросів, значить, у місто Київ. До того була переважно колоніальна адміністрація. От, і коли ви побачите, тобто, коли мені кажуть про булгаковський Київ, мені перед очима відразу блимає мапа 1900 року. Подивіться в інтернеті, от, воно робить враження. Там є оця центральна, оцей Старгород, так би мовити, оцей центр верх, історична частина. А довкола жандармська, поліцейська, поліцейський дворик, косой капонір, значить, госпітальна, казарми. Таке враження, що це форт, просто воєнний форт. Знаєте, от реально, що таке колоніальне місто? От воєнний форт, побудований десь, я не знаю, ну от в пустині серед агресивних ворожих дикунів.